Ми сьогодні зібралися вкотре нагадати тернополянам і українцям загалом про те, що за цей час, відколи у нас триває війна, дуже багато людей, наших захисників, українських військових, медиків ще в полоні в Росії. У Тернополі організували автопробіг «Фрі Азов», каже організаторка заходу Анастасія Крисак. Так, каже жінка, хочуть привернути увагу до українських військових, які досі у російському полоні. Загалом ми згадуємо всіх захисників Маріуполя, але в мене мій хлопець, він з Азову. З Азову він був, в Азові він був з 18 років. Війну повномасштабно зустрів в Маріуполі. І дійшло так, що всі вони опинилися на Азовсталі. Він виходив в травні 22-го року з Азовсталі. От, і з того часу я не маю з ним зв'язку ніякого. Я не знаю, який в нього стан здоров'я, я не знаю, де він знаходиться. Ми не маємо жодного доступу до наших рідних. І єдине, що залишається, це боротися за продовжувати за них боротися, нагадувати про них суспільству, бо насправді це важливо. Дружина загиблого командира Сталевої сотні Сергія Коновала Ольга розповіла, чому вирішили провести автопробіг сьогодні. Минулої акції їздила машина круг універмагу. І я їй кажу: Настя, давай організуємо авто, тому що є можливість, і це приверне набагато більшу увагу, ніж просто там 30 чоловік біля універмагу. І нас підтримав мотоклуб, нас підтримав автоклуб і небайдужі тернополяни. Тому вважаю, що доречно, власне, в цей час, який ми переживаємо, на День міста організовувати такі події. Це точно краще, ніж якісь концерти. Колону із 20 автомобілів формують на вулиці Бережанській і вирушають. Тернополянка Елеонора Прошутинська разом із своїм хлопцем доєдналася до автопробігу. Ми зараз їдемо колоною «Фрі Азов». Такі акції є дуже потрібними, адже військовополонені не мають можливості за себе постояти. І ми, як цивільні, як їхній тил, повинні відстоювати їхні права. Як повідомили в поліції, під час автопробігу правопорушень не виявили. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.